Дорогі українці, до нас впевненим кроком крокують новорічні різдвяні свята. Ми будемо розпочинати новий рік життя для кожного із нас і для держави взагалом. Тому я хотів би побажати нам віри у кращий завтрашній день, надії і сподівання тільки на власні сили і любові один до одного. Віра, надія і любов. Я вважаю, що це мають бути наші головні орієнтири в році наступному. Тому бажаю вашим родинам щастя, бажаю, щоб віра ваша зростала, щоб надія наша один на одного міцнішала, щоб ми могли гуртуватися, бути ми єдиними, любити один одного, любити свою державу, і в нас обов'язково все вдасться. З наступаючими святами!